Раптовий вибух сколихнув майже всю вулицю Набережно-Корчувацьку в столиці. Рвонуло так, що в радіусі півкілометра здригнулися усі будинки. Такий сумасшедший взрив був. Жена у мене в шостій квартирі. Теж сільгоспвартира аж на цьому самому підскочила на дивані. Вибух пролунав за гаражами. Саме тут починається стежка, якою тутешні рибалки дістаються до Дніпра. Все сталося на березі Галерної затоки. Чоловік прийшов сюди з саморобним вибуховим пристроєм. І у момент, коли він намагався його випробувати на воді, боєприпас здетонував у нього в руках. Рибалки миттєво викликають швидку та поліцію. Пошматованого вибухом чоловіка везуть до лікарні. Руку точно не відірвало. Тут руки немає. Бо відірвало, була б рука. Ця компанія відпочивальників була найближче до місця вибуху. Вони першими кинулися до чоловіка, який благав про допомогу. Закривавлений підривник встиг розказати, чому забрів у такі хащі. Мужчина прийшов самодільним чим-то і сам себе подарував. Більше того, виявляється, до водойми хлопець прийшов не один, а з товаришем. Але той після вибуху навіть не спробував допомогти скривавленому другу, а з переляку просто втік. Он з корішем там якусь самоділку зробили і хотіли його іспитати, походу. Ну, іспитали. Друг обіжав, а він почав рад, люди, помогите. Ну, звісно, ми підійшли. Я підійшов. Визвали скорую, міліцію. Зараз постраждали у лікарні. Ударною хвилею чоловікові відірвало пальці та пошкодило ноги. На місці працюють експерти-криміналісти та слідчі. Нам нічого ще не відомо. Нема особи постраждалої, вона доставлена до БСП. А це його човен? Ні, це не його. Це ось рядом припаркований, ми встановлюємо. Що саме рвонуло в руках у чоловіка? Де його спільники? Головне, до чого готувалися друзі-підривники? Поліція сподівається дізнатися після допиту нефартового дослідника вибухівки.